Всім добрий день, знову обновка, дерева на ділянці ростуть, листя стає більше, придбав садовий пилотяг, який має параметри. Живлення на 36 вольтів, підключається послідовно два стандартні акумулятори Енгель. Пилотяг має можливість працювати як на всмоктування, так і на видування. Обороти регулюються від 8 до 13 тисяч обертів за хвилину. Потужність всмоктування складає 720 метрів кубічних за годину. При видуванні швидкість потоку 210 км за годину. За допомогою інтегрованого подрібнювача обсяг всмоктуваного листя або трави зменшується в об'ємі в 10 разів. Об'єм мішка для листя 45 літрів. Ця модель має безщотковий двигун. На зображенні плюси цього двигуна. Акумулятори в комплекті не йдуть. Їх потрібно купувати окремо. Бажано парою однієї ємності, оскільки вони підключаються послідовно. Тому додатково придбав акумулятори. Зарядний пристрій в мене вже був. Акумулятори заряджені приблизно на 70%. Поки ми розбиратимемо коробку, поставлю акумулятори заряджатися. Тепер до цікавого. Що тут у нас усередині? Безліч цікавих деталей, сам двигун, нудні супровідні папери, ручка, колеса, непогані такі колещата для пилотяга. Велика кількість складових запчастин. Спробуємо зібрати все це докупи. Це перша частина подвійної труби повітроводу для всмоктування та видування. Та друга його частина. Це кронштейн для кріплення колес. Мішок для збирання листя. Гарна, потужна блискавка. Всередині тканина покрита вологовідштовхуючим шаром. Є оглядове віконце. Ще одна ручка з пусковою клавішею. Тепер подивимось, яким чином збирається труба. Ось так з'єднується та фіксується саморізом. Добре. Така собі базука. Прибираємо все зайве та починаємо збирати. Така крильчатка всередині основного блоку. Починаю складання з повітроводу, стикую першу частину труби з основним блоком та фіксую її саморізом. Просте та надійне кріплення. Думаю, що тепер логічніше було б прикріпити ручки до основного блоку, щоб легше було маніпулювати всім цим. Нахил поперечної ручки регулюється. Це непогано. На ручці з клавішею присутній контакт. Можливо, це не найкраще рішення. Все збирається інтуїтивно просто. Ручка з клавішею вставляється до клацання та фіксується саморізами. Друга частина труби повітроводу стикується таким же чином. І теж про всяк випадок фіксується саморізом. Кронштейн для коліс теж одягаю на трубу та фіксую його. Колеса просто одягаються на вісь до клацання. Тож у нас ще залишився нейлоновий ремінець з регулюванням
по довжині. Кріпиться на металевий карабін. Є застібка, щоб зручніше було. На мій погляд, треба трошки подовжити ремінець, бо я не пролізу. Тепер спробую інтегрувати мішок для збирання листя. Нетривіальне завдання. Послідовність така. Спочатку один карабін з задньої частини, потім одягаємо на повітровод. І третя точка – це карабін на трубі. Тепер наш агрегат практично повністю оснащений. Справа за малим. Треба під'єднати живлення. Тут нічого складного. Беремо наші новенькі акумулятори та під'єднуємо їх до основного блоку. Натисканням клавіші пробую запустити агрегат. Але щось пішло не так. Двигун чомусь не запускається. Напевно, все ж таки потрібно було вивчити інструкцію користувача. Ага, знайшов. Все правильно. Є додатковий вимикач. Двигун запускається плавно, що означає, є електроніка управління двигуном. Це завжди приємно. І в технічному, і в моральному плані. На регуляторі потужності в крайньому положенні є функція вимкнення живлення. Також на регуляторі нанесені різки різної товщини, які позначають, в який бік збільшувати або зменшувати потужність. У протилежному крайньому положенні є фіксація максимальної потужності. Ручка біля мішка – це перемикач режимів, всмоктування або видування. Настав час провести випробування у польових умовах. Випробування підвищеної складності. Це не бетонні дорожки, висока трава, вологі листя. Спочатку всмоктування. Чутно, як крильчатка дробить листя. Тепер режим видування. Складно йому доведеться. Не ідеально, але потрібно зробити знижку на те, що це все ж таки не дорожки. Для мене є велика перевага цього приладу від граблів. Не нагибаючись, можна збирати листя в мішок і відразу ж їх подрібнювати. Головний оператор агрегату з ентузіазмом почав зачищати від листя на землю клумби з квітами. По обновкам поки все. Всім добрим людям, миру та добра.